На сьогоднішній час можемо говорити про те, що сьогодні відновили навчання у Шумській об'єднаній територіальній громаді усі заклади і 19 закладів також усі заклади в Бережанському районі. Але разом з тим можу говорити і про те, що два навчальних заклади закрилися у Кременецькому районі. Це Волинський ліцей та один навчальний заклад, який знаходиться у селі Чугалівка, це школа загальноосвітня 1-2 ступенів. Загалом можемо говорити про те, що епідеміологічний поріг не є високий і більша частина навчальних закладів відновили навчання. Якщо минулого тижня ми мали закриті на карантини окремі класи у 146 навчальних закладах, то на сьогоднішній час ми маємо 70 навчальних закладів, де частково призупинене навчання, тобто окремі класи, і 2 навчальних заклади у Кременецькому районі, які повністю призупинили навчання.